нам прийдеться в дві частини цей курс, навіть цю презентацію робити. Ну, можемо сьогодні не закінчити, тому я зараз краще буду більш активніше йти, а там, де дійдемо до такої практичної частини, там трошки, може, сповільнимося. Про функції основні скажу, що капха, вона в нас відповідає за структуру, сцепку, зв'язку, тобто вона формує вже організм. Піта, вона відповідає за обмін речовин, за травлення, за перетворення, це вогняна доша, тобто вогняний функціональний принцип. І вата, вона пов'язана з транспортом, переміщенням. Тобто все, що переміщається з одного місця в друге, це тільки робота вати. Тому якщо, наприклад, чомусь ні з того, ні з цього ми поїли гострої їжі, і ця гостра їжа спровокувала якийсь артрит, заболів там палець на нозі, чи, наприклад, якийсь жар в голові, то тут задіяно у нас дві доші. Це піта, яка є безпосередньо тим шкідливим агентом, і вата, яка транспортувала цю піту в те місце. Ну тільки чомусь в те місце, от чомусь не в інше місце. І тут же є свої індивідуальні особливості. Чому саме туди це транспортувалося? Якості вата, піта і капха. Основні якості – це вата назавжди суха, шороховата, холодна, легка, тонка, вона рухлива, прозора, ясна, при тому вона груба, тобто створює щільність. Піта гаряча, легка, піта теж легка, це важливо знати. Піта, вона не тяжка, вона все-таки має здатність іти вверх. Піта – це тепло, це як розігріти щось. От, наприклад, вода, яку ми нагріли, цей пар піднімається вверх. Це дуже важливо, бо тому є така особливість, що піта має тенденцію підніматися вверх. Жар, тепло, гострість, гострота, вона рідкувата вже по природі, кисла, тікуча, має гострий смак і вона ще має таку якість, як запах сильний дає. І капха тяжка, прохолодна, м'яка, жирна, масляниста, солодка, стабільна, постійна, липка, в'язка. От три основних відмінних якості кожної з цих трьох дош. Для вати ми завжди будемо вату асоціювати з якістю сухість. Тобто, крім вати, сухості більше ніяка доша не має. Піта завжди в нас буде гаряча, тому що і вата, і капха, вони прохолодні. Тому вата суха, піта гаряча і капха завжди тяжка. Вата легка, вона рухома, вона, можна сказати, хаотично рухається. В той час, як піта теж рухома, але в піти завжди, як правило, присутній напрямок. Вона більш впорядкована. Капха стабільна, вона не рухається. Важливість рівноваги вогню для профілактики, для попередження захворювання. Тобто саме поняття агні. Агні – це вогонь, це те, що трансформує. І тому от є цитати, я хочу одну прочитаю. Продовжительність жизни, цвет лица, сила, здоров'я, воодушевлення, крепкое сложение, блеск, иммунитет, отжас, енергія, процеси согрівання і жизненное дыхание – все это имеет в качестве причины огонь тела, то есть пищеварение и обмен веществ. Человек погибает, если его огонь угас, живет долго без каких-либо расстройств, если огонь функционирует должным образом и заболевает, если его функционирование расстроено. Таким образом, огонь пищеварения и обмен веществ является коренной причиной всего – питание и поддержание тканей тела, отжас, сила, цвет лица и так далее зависит от пищеварения и обмена веществ, поскольку питание и ткани тела не могут производиться из непереваренной пищи. В физиологии людини вразливим місцем, оцим тонким місцем, це є травлення. Фізіологія, вона по своїй суті є досить самодостатня. Кожна клітина в собі має пам'ять, ДНК, в якому є закладено вміння, здатність себе самовідновити, самооздоровити, омолодити, підтримати, організувати і так далі. Але для того, щоб все це працювало, ці тканини нам потрібно підживлювати, вони повинні підтримувати свій цей баланс. Для того, щоб цей баланс тканини підтримували, нам потрібна якість переварення того, що ми споживаємо. Їжу, яку ми з'їли, ця їжа має досягти того рівня переварення, щоб клітина могла її спожити. І от якщо вогонь травлення розбалансований, це приводить до того, що їжа може бути або недопереварена, або навпаки підгоріти,
і ця їжа не буде придатна для засвоєння, що буде потім результатом збою роботи в каналі, в шрот в тілі, як результат область, яка знаходиться за цим місцем, як то блокування, вона буде недоотримувати поживні речовини, і ця тканина, якщо ще й на неї якась іде активність, її функціональний рівень буде різко зменшуватися. І таким чином ця тканина почне просто деградувати, вона почне робити те, що їй не притаманно. І тоді ми можемо бачити якесь розростання тканини, її атоповий якийсь перебіг і так далі. Ну от дуже схожа ця аналогія Агні Всесвіті і фізіології. Тобто як сонце, яке як Агні для всього Всесвіту, і все, що попадає під промені сонця, воно розквітає, розвивається. Точно так само фізіологія людини буде залежати від того, як працює наше травлення. От, і от якраз це травлення, яке локалізується всередині нашого тіла, в області 12 палої кишки, воно буде тим тонким, вразливим місцем, із-за якого вся фізіологія потім може виходити з рівноваги. Які ж є типи агні? Їх є 4. Перше – це є сама агні, це той збалансований вогонь травлення, який ми мали би намагатися досягти, щоб він в нас був на постійній основі. І 3 є патологічних типи агні. Називаються вішамагні, тікшнагні і мандаагні. Ну і як ми вже зрозуміли, що тут є зв'язок цих трьох дош, вата, піта і капха, тому вішамагні – це той вогонь травлення, який виник в результаті впливу вата доші. Ну, наприклад, ми вирішили поголодати, або поїсти сиру їжу, попити одні фреші, або чомусь ми не поспали вночі. Це все є тим пусковим механізмом, коли вата доша починає в нашому тілі наростати, і ця вата доша починає впливати в тому числі на вогонь травлення. І от оцей вогонь тепер буде вішама, тобто нерегулярним. Що це означає? В один момент це буде дуже сильний вогонь, в інший момент його взагалі не буде. І якщо, наприклад, готувати їжу і маємо таку особливість цього травлення, то що буде? З одної сторони їжа підгорить, а з другої сторони їжа не довариться. Щось схоже відбувається з тим, що ми з'їли, якщо ми маємо цей дисбаланс вата-доші. Тобто для нас оцим загрозливим дисбалансом вата-доші в першу чергу є те, що порушується зразу агні. І результатом цього буде що? З одної сторони ми будемо мати в тілі десь оцей перепалену ту їжу, з іншої сторони десь буде ця недоварена їжа, яку ми називаємо ама. Чули, так? Ама. І десь трошки щось може приготуватися, щоб підтримати тіло. Тому вішамагні, тікшнагні – це є тип агні, який дуже інтенсивний, це дуже сильний метаболізм. Ну, в нас не так часто взагалі є випадки, де ми бачимо тікшна агні, от, я навіть рідко це зустрічаю, але, наприклад, є такі патологічні стани, де тікшна агні дуже виражена. Це, наприклад, гіпертіреоз, тобто коли є функція щитовидної залози дуже підвищена. Тоді ми маємо типовий стан тікшна агні. Ну і це потребує дуже-дуже серйозної корекції. Від цього фактично залежить здоров'я. Манда агні, як ми розуміємо, це той вогонь травлення, на який діє капха доша. Капха, вона у нас тяжка, масляниста. Це як спроба розпалити вогонь дровами, які є сирі і дуже масивні. І от ми можемо дуже довго їх намагатися розпалювати. І вони не горять і не горять, а тільки димлять. І от, схоже, якщо в людини є оцей тип травлення, то коли людина, наприклад, таку їжу поїла або переїла, як правило, це коли переїдаємо, то будемо мати мандагні. І ця їжа дуже довго переварюється. Оце важкість, бажання прилягти, поспати, сил немає. І тільки потім, через годину-дві, вже там розрухалися, розходилися, з'являються якісь признаки, що повертається енергія, сила. І хочеться щось робити. Тому ми, от, знаючи, що є оці різні типи, і можемо їх навіть на суб'єктивному рівні для себе десь продіагностувати. А також, от якраз чим цікавий пульсодіагностика курс, що це дуже легко визначається в пульсі. Я оце слово «дуже легко» говорю вам не випадково. Воно дійсно дуже легко. Просто треба деякі там моменти розуміти, тонкі, як, по-перше, правильно поставити пальці, де їх поставити, як правильно от, на той рівень, як то кажуть, вийти. І там моментально є відчуття, як пульсує цей агні, і є критерії, характеристики, характерні для мандагні, для тікшнагні, для вішамагні, або це коли сама нагні. Ну і от як тільки ми побачили,
то зразу ж ми чітко розуміємо, що треба зараз в конкретний момент робити. От зараз, бо буває так, людина приходить, бачимо, що тілобудова в неї капка. Масивний такий, крепкий навіть і надлишок ваги, але дивимося пульс, а пульс, наприклад, вішамагні. От, тобто це розбалансований тип. Ну і для людей типу капха, тобто в них надлишок маси навіть, вони дуже добре розвинені, а ми бачимо дисбаланс вата. Вата типу, так, бо це вішамагні. І тут мусить бути вже далі якби вміння, майстерність от того спеціаліста, який йому дасть пораду. Бо якщо так взяти, ага, ми побачили вата, дали дієту для вата доші. А дієта для вата доші, що передбачає? Їжа масляниста, тяжка, тепла. І масляниста і тяжка точно не підходить для типу людини, яка має капху. І от тут буває часом такі, кажуть, яка в мене конституція? Ну там вата, наприклад. Але в даний момент дисбаланс капха. Тому що перед тим, як прийти на консультацію, десь там поїли морозива, там ще булочку на ходу, і ще там десь трошки поспали в день. Ця капха десь наросла, пусті манда агні. І що тоді робити? От тоді треба пояснити, що ви сьогодні, там, наприклад, на особливій спеціальній дієті, ви мусите відновити цей баланс, а потім плавно, коли у вас агні нормалізується, стабілізуватися вже в тому стилі харчування, який більше підходить для вас. Ну добре, я не буду багато читати, я хочу зараз більш такі практичні фактори, які порушують агні. Це треба знати, це дуже практичне знання. От, зосередьте зараз і от спробуйте це голод. Тобто часто, коли в людини є проблеми, щось незварення, і вона щось погано себе почуває, ну, як правило, ми це розуміємо, що це дисбаланс вата доші, так? Вірніше, це дисбаланс капха доші, так? Ама, наприклад, є. І що ми, ну, природньо трошки поголодати. Так от треба бути дуже тут обережним. Де ця межа, коли треба зупинитися? І тут от варіанти, там, 3-денне голодання, 5-денне, там, іще не спрацьовує. От чому? Тому що кожен індивідуальний сам по собі. І нема такого, що от для всіх от якісь однакові поради. Там, ну, як там зараз, 2 літри води пити, наприклад, там, або ще там багато таких загальних порад. Такого нема. Айурведа тим і цікава, вона тим і унікальна, що ми можемо дуже просто і легко тут же диференціювати стан. По-перше, що за конституція, яка тілобудова, так? Ми можемо це оцінити. Ми можемо оцінити, наприклад, бачачи пульс, або навіть оцінюючи свій стан травлення, який в нас агні. Ми можемо зрозуміти, в якому ми зараз знаходимося в сезоні, тобто яка зараз пора року, які зараз впливи. Але може бути, що зараз ніби ще й осінь, але вже такий сильний мороз, і вже це дуже схоже на тропічну зиму. А ми, як правило, в минулі роки пам'ятали, що це було щось таке ще тепло, і воно зовсім не було таким, як зараз є. Тому не просто ми календарно на це дивимося, а ми дивимося, що за вікном. І якщо ми бачимо, що у нас за вікном зараз є там погода, яка ну, навіть не відповідає сезону, то ми тут же можемо на це реагувати. Таким чином, голодання – це хороша річ. Я не можу сказати, що це погано. Але треба розуміти, як цим користуватися. Взагалі, люба хороша річ, нею треба вміти користуватися. Нема такого, що одинаково. Тому, бачите, голодання в даному випадку є перший признак, який порушує наш агні, вогонь травлення. Приймати їжу, поки попередня їжа ще не допереварилася. Часто так буває. Ми, наприклад, поїли, ніби й нормально поїли. Часто буває так, що ніби й поїли нормально, навіть може трошки й переїли, але так швидко це зробили, що встали і вже ходимо і відчуваємо, що ми голодні. Щось ніби ще не вистачає. Чому? Ну, по-перше, якби ви спокійно пережовували їжу, а оцей процес пережовування, він би насичував ваші рецептори смаку. А за рахунок того, ви би відчували би оце відчуття ситості. І за рахунок того, у вас би відчуття після прийому їжі було, що ви наситили всі рівні. Тобто і смаки наситилися, і оця складова, ну, яка необхідна нашому тілу, енергетична достатня, яку ми ковтаємо, яка попадає в шлунок, яка потім там починає допереварюватися і починає потихеньку розносити по організму. І так вийшло, що ми ніби тільки поїли, швиденько наїлися, встали, побігли, хтось нас зустрів, пригостив нас чимось. От, прошу, це той випадок, де та їжа, яка вже почала переварюватися, вдобавок туди ще зверху ми додали продукт, який тільки-тільки мав би почати переварюватися. Тому якщо ви вдома, наприклад, готуєте якусь страву, і ви в процесі її приготування кожен раз щось туди підкидаєте, бо вам здалося, що так буде смачніше,
то як результат, або у вас вона не доготується, щось сире буде, або ви переварите, і таким чином не вийде приготувати по-справжньому смачну їжу. Організму так само не вдається приготувати той продукт, який буде корисний для його клітин. І тому прийняття їжі, поки їжа не допереварилася, це якраз помилка. Не треба перекусити, це дуже велика небезпека. І є люди, кому рекомендується їсти 4-5 разів на день, це люди типу вата, да, от вата конституція, їм вони не можуть з'їдати зараз багато їжі, як правило, вони їдять по чуть-чуть, але їм приходиться їсти часто. Але в більшості, як правило, це трьохразове харчування, і навіть для людей капха типу достатньо їсти 2 рази. Але коли виникає це відчуття, що щось там ніби не вистачає в роті, я вам пораджу пити гарячу воду. От гаряча вода – це засіб трьохдошний. Тобто вода з одної сторони – це є капха. Те, що вона гаряча, то це є вже вата, так? І вода легка, вона в процесі підігрівання стає легкою. Засвоєні – це є капха, вата, вірніше. От навіть є такі рекомендації – воду трошки довше прокипятити. От кажуть, щоб цей процес бурління в ній почався. Оцей процес бурління – це той вплив вата дощ, і, виходить, є і вата, і піта, і капха. І от оця вода, яку ви попиваєте маленькими ковтками, чому маленькими? Бо якщо ви нап'єтеся тої води, вода, вона як гасить вогонь. І тому травлення може від цього постраждати. Але от чуть-чуть води випити, 2 ковтки, ви зразу відчуєте, що бажання їсти вже кудись зникло. Ну або ще такий, може, прийом, колись я його так якось рекомендував, трохи якось не жалів, мені здається, пацієнтів. Я казав, якщо хочете їсти, присідайте. Мені казали, ну як, ну да, дійсно, є такий метаболічний момент, часто, коли ми багато сидимо, в нас тіло застоюється і обмінні процеси сповільнюються. І буває, організму для розумової активності треба багато вуглеводів. А ці вуглеводи, вони в тканинах, і от їм треба, ну або, наприклад, навіть в печінці, там глюкагон, да, глікоген, він мусить трансформуватися в глюкагон, і от і далі почати процес підтримки вуглеводного балансу нашого. І от коли ми просто там взяли там 10-15 присідань, буває, ви так хотіли їсти, і прямо вже ця цукерка була вже от чимось спасінням для вас. І тут ви присіли, як кажуть, як рукою зняло, так? Як в роки познімали. От щось дуже схоже. Тому оце є таким чином, можна аюрведу для себе вивчати. Якщо ви багато сиділи, то ви мали вплив чого? Капхи тривали, так? Ви ж сиділи, це не рухалися, це ж капха, так? Але тепер вам, поприсідавши, принесли елемент вати. Вата, вітер, вата роздула ваш метаболізм, вітер подув на той жар, який там ще не догорав, посилився метаболізм, і за рахунок того зразу вирівнявся баланс. Переїдання, це зрозуміло, нерегулярний прийом їжі. Ну, знову ж таки, це теж важливо розуміти, тому краще для себе завжди планувати. Є розуміння про те, що ранковий період – це більше пов'язаний з впливом капха дощі, середина дня – це піта, і друга половина дня – це вата. І тому треба знати, що в період капхи нам треба завжди їсти в міру, тобто не можна зранку плотно наїдатися. Але якщо є тільки апетит їсти, голод, відчуття голоду, апетиту, тобто нема такого, що обов'язково треба снідати. Ну і знову ж таки, тут практичний момент. Так буває, що часто мені кажуть, що от я зранку ніколи не їм. От в мене взагалі немає ніколи голоду до обіду, сміло, такий унікальний. Тоді задайте питання, а ще як ви вечеряєте і коли? І все стає зразу на місце. Як правило, це основний прийом їжі, досить пізній. І от, звичайно, до того часу, щоб ця їжа переварилася, а ніч – це не найкращий час для переварення їжі. І ця їжа до ранку чекає, і тільки тоді зранку вона починає там допереварюватися, і організм захищає себе від інтоксикації, він не включає оцей імпульс, що пора поїсти. Як тільки ви починаєте регулювати свою вечерю, тобто або вона дуже легка, або її нема, якщо це, наприклад, капка, можна сміло не вечеряти, попити чай, наприклад, там страв, або рання вечеря, наприклад, таке теж може бути. І зразу ранку, звідки не візьми, з'являється нормальний здоровий апетит, відчуття голоду. Це дуже позитивно впливає на працездатність. Бо буває так, що їсти ми не хочемо, але зранку буває дуже високий рівень навантажень, і нам не вистачає. І вже до обіду стан не дуже комфортний. Тоді ми можемо і переїсти навіть із-за цього.
Прийняття непідходячої важкої холодної їжі, от якраз оце важка і холодна їжа. Важка холодна – це недопереварена їжа, це сира їжа, занадто груба або зіпсута їжа. Неправильний прийом послаблюючих засобів, тому що коли ми приймаємо послаблюючі засоби, ми фактично всі ферменти, всі необхідні ці діючі елементи, які мають переварювати їжу, виводимо з організму. Вивели, і після того треба обов'язково, як мінімум 3 дні, виходити з цього процесу. Це мінімум 3, 5 або 7 днів, називається в Айурведі самсарджана карма цей процес, прийом послаблюючого. Після того, як закінчилися вже позиви, так, і вже нема чим ходити, але буває так, що ще кишечник рефлекторно скорочується, починаємо пити рисову водичку, тобто не суп, не рис, і там не, як сказати, себе нагородити, бо ви ж тоді подію таку зробили, випили потрапу і щось поїли смачненько. Не можна, апетит буває дуже сильний. Але от якраз дуже важливо тут себе трошки так тримати в руках. Рисова водичка або відвар з перловки, з ячменю. А як після клізму так само? Ні, після клізму трошки інше там. Клізму там інше. Це після послаблюючого і після рвоти тільки така особливість. Якщо робити рвоту або послаблюючи. Тому ми попиваємо рисовий відварчик. Ввечері можемо з'їсти рисовий суп. Тобто вже дає, ну, рисовий, це не означає, що тільки рис, це можуть бути злаки просто. Тобто це рахується зі злакою. От правильний вихід зі злаками. Рисовий суп, на наступний день ми так само їмо рисовий або суп зі злаків. Можемо вже туди додати, наприклад, овочі, масло ще не додаємо. І так потихеньку ми можемо тоді додати вже наступний день масло. Тоді вже можна чечевицю додати. І плавно виходить. Хто не вегетаріанці, там вже з третього дня можуть вводити м'ясо, тобто, як правило, відвар з м'яса, і таким чином виходити тільки з такого процесу. Виснаження із-за хвороби. Ну, помилки, коли ми не врахували місце, де ми їмо, так, або сезон, це зрозуміло, як це впливає. Ну і коли подавляються природні позиви. Є 13 природних позивів, і вони дуже описані добре. Там кашель, чихання, там плач, голод, спрагу, в туалет там сходити по великому, по маленькому і так далі. Оці всі позиви, вони в нашому організмі регулюються вата-дошею. Це вата все ці позиви. І якщо ми їх подавляємо, то ми цим самим що створюємо? Дисбаланс вата-доші. А створивши дисбаланс вата-доші, подавили якісь позиви, ми викликали підйом вати, вата на що? Створила вішамагні, тобто тип травлення, коли їжа може або підгоріти, або не доваритися. І от як результат потім ми можемо мати збій так само в травленні. Далі. Признаки, які є пов'язані з тим, що утворилася ама, тобто утворилася оця субстанція недопереварена, і ця субстанція, вона не є токсичною. Запам'ятайте, ама не токсична, це не токсини. Ама – це просто сира, недопереварена їжа. Але що ця слиз, ця недопереварена їжа далі буде робити? Вона попадає в тонкий кишечник і починає всмоктуватися в лімфатичне русло, розноситься по шротах, по каналах тіла і досягаючи якогось тонкого місця, от як кажуть, генетична, така є схильність до того, що в людини є артрит, а в когось там насморки, чи в когось там ще щось. Це просто ті тканини, які більш ослаблені. От як тільки туди оця попадає субстанція недопереварена, вона там осідає, і тоді вона там починає трансформуватися. Вона там може закисати, просто закисати. Тому що, як правило, цей слиз – це такі полісахариди, як правило, вони якраз мають цю природу, якщо тривалий час вони десь є. І коли вони починають йти оцей процес їх продіння, вони подразнюють тканини, в яких вони знаходяться, і в цих тканинах починаються процеси запалення і потім далі. Це називається вже ама-віша такий тип, тобто цей процес закисання, тобто це ама-віша, буквально це є яд. Тобто ама, яка стає ядом, ама-віша. І потім може бути так, що ви ще десь побули, там, погуляли там, по Хрещатику, подихали повітрям свіжим і надихалися там того, що там було. І от ті нечистоти, які ви надихалися, вони попадають туди, змішуються тепер з цим слизом, і тоді ще цей ама стає гарвіша, тобто вона ще й токсична стає із-за тих
ядів, які акумулювалися в цьому слизу. Ну, давайте от спробуємо уявити, бо якщо, наприклад, взяти в організмі ці шроти, це як трубочки, по них рухаються поживні речовини в напрямку тканин, тканини переробили їх і відправляють назад там нечистоти, а тепер і таким чином щось туди попадає, виводиться і йде процес нормальний, так? А тепер маємо ситуацію, коли от оцей слиз, який утворився, об'єднався з цими нечистотами, проник таки в тканину і застряг там. І все, і застряг. І тоді ми, коли маємо блокування, тобто закупорку в каналі, в результаті цієї закупорки, як ви думаєте, яка виходить доша зрівнування? Вата. Вата доша, так. Тобто є, ну, основні дві причини виходу вата доші зрівнування. Це є закупорка блокування і виснаження тканини. Тобто або виснаження, або закупорка, вони часто викликають якраз цей дисбаланс. Тепер вата, яка вийшла з рівноваги, вона що починає робити з цим каналом, з цією тканиною? Вона її сушить. І оце сушить, вона ще більше зажимає тепер от оцей комок, який закупорив. Тобто, якщо до цього канал був гладенький, там, еластичний, такий легкий, для того, щоб по ньому все якось аж там зі свистом просто пролітало, то тепер він пересох і ще й звузився. Тобто, мало того, що по ньому тепер тяжко, а тут ще й об'єм зменшився. І от таким чином починається далі патологічний процес. Ну, от які ж признаки є того, що ама накопилася в тілі? Це блокування каналів, втрата сили, важкість, порушення вати, її неправильний рух. Ну, ікота почалася, не знаю, там, запори, тобто ці всі рух вверх, там. Заїкання, от часто це так само буває, удана вата, вийшла з рівноваги, лінь. Незварювання, часті плювання, тобто постійно накопичення слизу в ротовій порожнині, які вимагають постійно спльовувати. Запор, важкості з виділенням, відраза до їжі, ну і розумова і фізична втома. Ну і тут дописано, коли перша тха, то раса, ми зараз про це будемо про тканини говорити теж, коли перша тканина раса із-за недостатньої сили, агні, залишається недоутвореною, псується і накопичується в шлунку, амашає, вона називається ама. От, тобто перша з семи тканин, які ми знаємо, напевно, раса тхату, це є фактично от, ця їжа, яку організм спочатку прийняв, почав її переварювати, і оцей процес її переварювання дійшов до рівня, коли з тонкого кишечника вона почала транспортуватися в тканини. Це перша тканина, називається расадхату. Може, які питання є по ходу, давайте, щоб ми так... А що таке рання вечеря для капки, ви говорите? Це яке час? Давайте так. Не прив'язуватись до поняття рання, прив'язуватись більше до поняття стійке відчуття голоду. І якщо у вас вдасться так от, може ви зранку не поснідали, або, наприклад, випили чай, так? Ну, не було бажання їсти, або ви розуміли, що воно недостатньо сильне, і тому буває так, що просто попили чаю, щось, можливо, легеньке. З'їли в обід, ви, наприклад, легенько теж поїли, або навіть, якщо там буває так, що обід якось часу не було поїсти, і зрозуміли, що ви вже ввійшли в ту зону, вже година третя-четверта. Для кав взагалі дуже комфортно отак от не їсти. От їм навіть подобається. Їм ніби їм подобається їсти. Це інше питання. Їм просто подобається це. Але вони можуть дуже легко довший час обходитися без їжі, без пиття. Якщо вони захоплені якоюсь справою там, чи ще, от тоді вони буває згадують вже аж під вечір, там, що їм пора поїсти, і тоді виходить така пізній обід або рання вечеря. Ну і це їх вже змушує відчуття голоду. От справжнє це стійке відчуття голоду. А как же для поддержания тогда огня пищеварения? Говорят, что регулярность должна быть еды. Ну, я тоже такое слышала. Так, так, регулярность. Ну, дивіться, регулярність, до слова регулярність треба додати ту кількість, яку ви з'їдаєте, так? Тому що, якщо, наприклад, регулярно переїдати, то ця регулярність тут не допоможе. Ну, ви ж розумієте, так? Бо якщо їжі треба з'їдати на одну третю від об'єму шлунку, рідини має в шлунку бути теж на одну третю, і одна третя має бути пустою, то в такому випадку все буде нормально. І як от вирахувати це одну третю? Для кав це дуже складно.
Вони їдять рідко, але так рідко до метко. От якби. І виходить, для них це регулярність таке, знаєте. От. Ну, от якщо ви відчуєте, що у вас є можливість поїсти і зупинитися, ще коли ви відчуваєте, що ви ще тільки-тільки от на середині шляху, а ви розумієте, що ви вже з'їли об'єм той, який вам потрібен. І ви зупинитеся. І потім вже відчуєте, що ситість у вас через 20-30 хвилин таки прийде, то у вас тоді вийде, що ви дуже природні через 4-5 годин відчуєте, що вам пора поїсти. І це буде регулярно. Угу. Прошу. Якщо вода, то можна ли, щоб гаряча вода, то можна ли, щоб це було, скажімо, приймальний чай, зелений чай, чи вода свинина? Раз вопрос. Второе, вредная застолье, скорее всего, длинный, как раз потому, что новая подача блюд наслаивается на это. И третье, что лучше, ну, для того, чтобы это была 1/3 пищи, 1/3 воды по объему. Сначала воду, потом пищу, плохо ли запивать, лучше ли жидкую пищу, ну, вот так. Ну, добре, давайте тоді, як то кажуть, так, будемо йти не отак, а отак тепер трошки підемо. Ну, це дуже практично, тому я згоден, що варто про це поговорити. Це дуже просто широке питання, мені на це треба трохи часу. Відносно пиття. Є в Аштанга Хрідеян такий текст, написано, що якщо ви п'єте до їди, ви будете зменшувати вагу. Ну, часто це питання перше, яке приходять на консультацію, як справитися з наладочком ваги, так? Тому перед їжею, якщо п'єте, це буде впливати на зменшення ваги тіла. Під час їди ви збережете вагу тіла. І після прийому їжі, якщо ви п'єте, то у вас буде приріст ваги в тілі. Так от? Це вже можна, такі критерії. Можемо тепер зараз спробувати включити для себе трошки уяву. Ваш вогонь травлення – це як вогнище. І от вогнище, вогонь, який горить, він буде відповідним чином реагувати на рідину, яку ви в той чи інший момент туди вносите. Тому вода буде завжди зменшувати цей вогонь. Так? От, і таким чином нам треба завжди розуміти, де ця межа. Я не рекомендую пити ніколи за раз багато. Коли буває, що ви не пили, не пили, не пили, але знаєте, що треба пити, і тоді, коли з'являється можливість попити, випивається за раз багато. Це неправильно. Завжди пийте пів шклянки, не більше. От зараз ніколи більше не пийте. Чому? Тому що ваше травлення, ваш метаболізм, ну, вони просто якби не розраховані на такий варіант. І тому це попивання невеличкими ковками дуже добре. Для осені, зими, навіть весни, пиття тільки теплої води. Це не вода, яка в кімнаті стоїть, це холодна вода, яка стоїть в кімнаті. Тепла вода – це десь 40-45 градусів. А взагалі, якщо є можливість, є відчуття, що у вас були якісь такі обставини там застілля, ви трошки їли їжу, яка може, ну, так скажемо, не дуже це вам звично було, і це відобразилося на вашому самопочутті, то пийте кипіток. Кипіток п'ється, посьорбуючи по 2 ковтки. От в цьому критичним важливо є поняття 2 ковтки. Не гаряча вода, а 2 ковтки. І друге – це гаряча вода. І якщо це робити часто, кожних півгодини, це допоможе вам розшевелити ваше травлення, і роздути вогонь, і цим самим включити здатність переварюватися їжі і виводити з організму нечистоти. Якщо у вас варіант застілля і у вас там, як то кажуть, ну давайте так, на це дивитися не з позиції, що вам треба вижити, бо їжу ми їмо, щоб вижити, так? А з позиції отримати задоволення, то просто розслабтеся. Я думаю, що просто насолоджуйтеся тим, що там є. А на наступний день просто зважте те, що у вас є, і прийміть рівень, бо так ви будете весь вечір стресувати, бо ви будете кожен раз думати про дощі, про там якісь надкати, про віпаки, про аму, і ще не дай Бог комусь почнете про це розказувати. Зіпсуєте просто... Припаде легко, так? Ну так, ну, часто так якраз і буває. Тому от вже коли ситуація, ви розумієте, що вже все відпустили, от є така формула, я, до речі, її рекомендую, коли от є такі люди, які не готові от прямо так до аюрведи, кажуть, що розумію, що треба жити правильно, але я їм кажу так, от я вам те, що зараз розкажу, це на 80%, але живете так 5 днів. 2 дні собі живіть, як хочете. Що хочете, робіть, їжте, от те, чого вам не вистачає. Но я як розраховую, якщо людина попробує ці дні поїсти, ну так більш-менш збалансовано, і вона відчує від цього ефект хороший,
то я так розумію, ну цілью цього процесу є, що вона і ті два дні теж так буде їсти. І я буває деколи в продовження це кажу. Тому що кажуть, о, ну і слава Богу, я хоч ті два дні вже собі. Але є люди, які кажуть, ні, мені ці два дні дуже важливі. Я хочу. І тому я так кажу: 80% з тих таких правильних порад на оті 5 днів. І останні два дні, які ви там собі виберете, там субота, неділя чи п'ятниця, субота, розслабтеся. Але робіть так, от на 80% так, як ви хочете, але все рівно на 20% з цих порад, які я розказав. Пам'ятайте про те, що їжу треба жувати. Пам'ятайте про те, що робити це треба сидячи. Пам'ятайте, що треба завжди, коли ви їсте, відчути той рівень, де ви вже от-от, здається, наїлися. Не треба добити цей стан, що вже все таки точно наїлися. От ще має залишитися оця така трошки загадка в тому стані. Вона мусить бути якраз тим іскрою, щоб розпалити це травлення. От таким чином. Чувство голоду вставати за стола і їсти. Так, так. Ну це ті 5 днів, а що робити в ті 2 дні? Ну, от таким чином, вам треба завжди тримати золоту середину. Навіть є історія така, може ви знаєте, про Будду, який сидів під деревом, там все. Як сказати, прагнув до просвітлення і почув історію, коли, вірніше, розмову їх пропливала лодка, і вчитель казав учню, якщо ти перетягнеш стрілу, ти її порвеш, а якщо ти не дотягнеш, ти теж не дотримаєш звук. От якраз оце і є, то ми або занадто там собі даємо волю, або ми там себе зажимаємо прямо в ті всі границі, от, і не там нема щастя, і тому потім, а де ж тут це щастя? От воно якраз посередині, оце вміння. Ну, тут, якщо далі про це продовжити цю тему, я вже зараз хочу далі вам продовжити, де ще спланував. Якщо продовжити, тут нам треба перейти до розуміння того, хто керує нашим тілом, того, хто якраз десь там всередині, тобто до нашої свідомості, до вміння управляти цими імпульсами, думками. І отут якраз технології, які дозволяють нам натренувати наш розум. От слово натренувати розум, зробити його таким пробудженим, тобто він має просто нам служити, а не просто бути як дитина мала, з якою ми ходимо по магазину, і вона нас тягне то вправо, то вліво, і все їй щось хочеться, і от щось схоже буває. Якщо це натренована ситуація, от розум, то він чітко допомагає нам, він хороший слуга, і це допомагає нам комфортно себе почувати фізично, психологічно, що дає нам цілість задоволення, так? Отакий ще цікавий слайд є. Тут якраз ви собі можете побачити, що скільки в нас є в тілі агні. Ну, візуально, мені здається, це дуже цікаво, да? Бо ви бачите, що є три групи агні, про які ми можемо говорити. Навіть чотири? Ні, три, напевно, тут. Ну, в даному випадку тут є три. Джатар агні – це той головний вогонь, це та бойлерна основна в нашому тілі, де йде основний підігрів всього. Так, оце тут йде процес переварення. Потім ми бачимо групу п'яти пхута агні, так звані, тобто це вогні, які пов'язані з першоелементами. Зараз дуже багато є таких інтерпретаторів, які намагаються інтерпретувати ці знання аюрведи в контексті сучасних знань фізіології. Ну дуже близьким, оце поняття пхута агні, це те, що відбувається в нашій печінці. Це те, що відбувається в нашій печінці. Поясню. Дивіться, з'їли ви їжу, так? Жували там її, все робили правильно, ковтали, там все воно правильно переварилося. В хорошому стані воно попадає в тонкий кишечник, і з тонкого кишечника воно починає розноситися по тілу. І от цей процес розносення по тілу, він пов'язаний з тим, що їжа попадає в печінку. А печінка починає вже допереварювати. Тобто ті навіть молекули вже самі-самі такі дрібні, їх трансформує в 5 першоелементів. Оце той рівень, де ми отримуємо оцей процес, коли отримуємо ці 5 першоелементів. І після цього вже йде формування тканин. Є 7 тканин в нашому тілі. Раса, ракта, мамса, меда, астхі, манджа, шукра. Тобто раса – це є плазма, це от та первинний рівень, самий-самий. Первинний рівень формування тканин, потім ракта – це кров, з крові трансформується це в м'язи трансформуються в жири – в кістки – в кістковий мозок, і кістковий мозок трансформується у нас в репродуктивну тканину. От вся ця послідовність,
Вона має там, ну, там дуже такі цікаві процеси. Я зараз навряд чи встигну вам про це детально розказати. Вас просто хай от оця уява, бо це відбудеться. Тут прочитаю. Джатар Агні, найвищий контролер трансформації. Джатар Агні – це то, що перерабатывает пищу, тончайший аспект. Извлечение питательных веществ находится за пределами интеллектуального понимания. Ну, сушруты такие, дуже в цьому плані, так скажем, не зрозумієте ви, що це таке. Але, щоб ви згадали, що це основний вогонь травми. Потім у нас 5 пхута агні, тобто піща, которая желается, которая наделена желанием и полезным запахом, вкусом, видом, прикосновением и звуком питают соответствующие факторы в организме, так же, как и органы, обоняние и прочее. 5 агни, относящиеся соответственно к притве земле, апа воде, теджас огню, ваю воздуху и акаша пространству, переваривают соответствующую часть нашей пищи. Находясь в теле субстанции и их качества, питают соответствующие им аналоги. Часть пищи притве питает часть тела притхи и так далее. То есть, первый элемент притхи, земля, он у нас связан с какими душами? С капхой. И? Капхой. Притхи, она имеет капху, да? То есть, она относится, и земля, она по своей структуре еще так само суха. Да? Вот эта ее сухость, она имеет отношение еще до ваты. Ну, это, в принципе, если говорить, что вата, піта, капха, то капха, вона завжди земля і вода, але все рівно от цей сухість, яка притаманна для землі, це не властивість капхи. Згодні? І тому от ця земля, хоча вона по своїй властивості є землею, вона тяжка, але оця сухість, це є щось пов'язане з цим. Ну це окрема, знову ж таки, тема, це вже такий більш є... Коли в аюрведі, коли є базові поняття, класика, ми вивчили там сольфеджіо, знаємо, як грати гами, потім починається імпровізація. Отут щось схоже відбувається. Далі, 7 тканин тіла. Під воздействием одного із 7 тхату, агні, соответствуючи їм тхату, підтримуючи організм, проходять двоякую трансформацію в отходи кіта і екстракт, прасад, сара ще називається. Трансформация дхату происходит в следующем порядке. Раса, ракта, мамса, меда, астхи, маджа, шукра. Шукра из своей частной сущности производит эмбрион. От. Таким чином, ці агні – це є не тканина, це є отой трансформатор.